Очі Дім – це міжнародна благодійна організація, яка вже з 1996 року працює з безпритульними дітьми, дітьми-сиротами, дітьми, які залишились без батьківської опіки, нині розширили свої межі впливу на роботу з жінками, які не хочуть робити аборти, не мають можливості виносити дітей для себе, кризовими сім'ями, а також сім'ями, які усиновили дітей. Цього року у нас було чудове літо. Навіть карантин та коронавірус нам не завадив відпочити. Президент запросив нас до себе в гості на острів в Кончу-Заспо. Ми дуже-дуже йому вдячні. Він був у нас в отчому домі в гостях, і він дуже класний. Він схожий на тата, який турбується про своїх діточок. Бо пообіцяв і виконав свою обіцянку. Та ще й як. Він звернув увагу, як нам тісно на нашій території, і пообіцяв нам створити більш сприятливі умови. Тут так класно! Така чудова природа! Ліс, вода! Нас тут прийняли як рідних. Тут такі добрі люди. Ми відпочиваємо на території, де живуть відомі люди, які будували і продовжують будувати історію України. Для нас це честь. Коли ми виростемо, теж станемо людьми, які будуть, як і наш президент, міняти життя обездолених на краще. Дуже-дуже-дуже дякую йому. Я пишаюсь, що у нас саме такий президент. І я б хотіла подякувати всім людям, які нам це організували і які нам допомогли, щоб ми тут і були, і які допомогли, щоб це саме ця була зміна. Ну, те саме, подякувати людям, тому що перед цим ми просто сиділи в отчому домі на карантині і нікуди більше не виходили. Я прошу Бога про допомогу нашого президенту, бо у нього важка робота і його діти, мабуть, рідко бачать його вдома. Нехай у нього все буде добре. Дякую. Дякуємо. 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 Дякуємо.